Три секції та близько 400 майбутніх зірок спорту. Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа відзначила 20-річний ювілей. За роки свого існування тут виховали і призерів чемпіонату світу, і чимало кандидатів та майстрів спорту. Школа з кожним роком улучшає спортивні результати. На сьогоднішній день у нас є срібний призер чемпіоната міра по тхвандо Герасименко Аліса. Девочка. Подготовлена за последнее время 3 мастера спорта, 8 кандидатов в мастера спорта. Это по всем трем отделениям. У нас отделение тенниса настольного и отделение тхвандо. Юля Хмара займається тенісом вже 8 років. Перший раз взяла ракетку до рук у 5. Дівчина каже, на корт привела мама. Вигравала міжнародні змагання, всеукраїнські змагання. Чому теніс? Тому що мама займалась, я пішла по її стопам. Вихованці закладу постійно беруть участь у змаганнях як українського, так і європейського рівня. Тренери запевняють, потенціал у нашої молоді є, тому чекати на нових чемпіонів доведеться недовго. Дуже гарна зміна. Дітки їздять на всеукраїнські турніри, на європейські турніри, мають рейтинг і ФТУ, і рейтинг європейський. І ми маємо великі надії на те, що в нас ще будуть чемпіони світу. Максим Посполіта, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.